не втрачена була жодна хвилина. І дуже тактично проведений час. Це була зжата пружина, яка не давала можливості розслабитися ні на одну хвилину. Перемогою 20-го числа ми війшли в Європейську лігу. Назавжди. Когда уже попали в финал, то уже не хочется останавливаться на достигнутом, хочется что-то сделать больше. И, конечно, мы надеемся на хороший результат для нас. Эта команда в данной ситуации, по сравнению с нами, команда без слабых мест. Поэтому нам будет очень тяжело, но мы оптимисты, надеемся на хороший результат. Я думаю, такая игра, на такую игру силы найдутся. Я не думаю, что я такой амбициозный человек, что вот лишь бы и как бы этого не стоило. Я думаю, что в этой степени, в большей степени это нужно футболистам. Конечно, успех. Конечно, большой успех. Это даже не обсуждается. Это если в финале произойдет, дай бог, чтобы нам что-то еще повезло, то это будет супер успех. А пока я думаю, что мы сделали максимум, на что мы были готовы. Если учитывая, что чемпионом я уже становился, то в коллекции обладателя кубка еще нет и тренера. Поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы этот трофей появился в моей коллекции. В кубок УЕФА Емір Шалученко або ж Полтавська Ворскла здобуде свій перший в історії трофей, перший кубок України, який ця команда ще ніколи не вигравала. І Шахтар, і Ворскла подолали досить серйозних суперників на шляху до цього матчу. І важко тут говорити, в кого ці суперники були серйозніші. Принаймні, перемоги Шахтаря не виглядали чимось непрогнозованим і абсурдним. В той же час, як виграш Ворскли у Металіста, це була справжня несподіванка. Ну і тим більш непередбаченим буде саме цей фінал. Тому що матчі Полтавської Ворскли з грандами українського футболу, з тим же Шахтарем та Київським Динамо, завжди проходять непередбачено, і результат в цих поєдинках дуже важко спрогнозувати. Ми можемо згадати чемпіонат України цього сезону, коли Ворскла виграла у Шахтаря з рахунком 1-0 в першому колі. Можемо згадати гру цих команд 2 роки тому, коли Ворскла та Шахтар теж подарували прекрасний футбол. Помаранчева армія сьогодні виглядає значно масивнішою, якщо подивитись на трибуни. Приблизно 7 секторів одразу ж за воротами, які зараз, ну не знаю, займе або голкіпер Шахтаря, або голкіпер Ворскли. Найдосвідченіші, найкваліфікованіші арбітри обслуговують цей поєдинок. Головний Віталій Годулян з міста Одеси, для якого цей фінал, між іншим, стане першим. Саме фінал Кубку України. Каже, що Годулян дуже хотів, мріяв про те, щоб обслуговувати такий поєдинок. І ось ця мрія для Годуляна збувається. Ну, із столиці України суддівський спостерігач Сергій Татулян з міста Києва. Між іншим, якраз Татулян обслуговував раніше 2 фінали Кубка 94-го та 97-го років. І якраз 97-му Шахтар здобув тоді свій 2-й трофей, обігравши 1-0 Дніпропетровське Дніпро. Увага тільки, якщо будуть якісь сумнівні рішення, але будемо сподіватися, що не повториться той фінал, який був минулому році. Я маю на увазі саме з точки зору суддівства, коли кілька футболістів було
була вилучена і у складі Шахтаря, і у складі Київського Динамо, і гра перетворилася на звичайний фарс. І встигли вже набути того необхідного досвіду, і ось цей досвід вирішальний момент зіграв свою роль, здобувши для ворсклян путівку до фіналу Кубка України. Зараз в атаці Шахтари дуже небезпечна прострільна передача з лівого флангу. Мало Ліги Чемпіонів, Барселона та Юнайтед в своїх зараз небезпечний удар по воротах Фернандіньо бив. Ось це вже ближче до мети, це вже майже небезпечно. 20 років цьому оборонцю і ось такий досвід. Недавно, ще раз підкреслюю, він почав грати на цій позиції. Знову Шахтари в атаці, удар по воротах по своєму гравцю ж партнерові б'є Луїс Адріана. Філіп Деспотовський, м'яч поблизу штрафного майданчика, Марковський віддає ліворуч на свого партнера, удар по воротах і п'ятий відбиває, але арбітр не фіксує там ні офсайд, ні порушення правил, чомусь мені здалося, що пролунав свисток. Фернандіньо отримає передачу, навішує штрафний майданчик, м'яч зависає над воротами і ледь не опускається у дальній кут. Іде в атаку, є на правому фланзі ще також Григорій Ярмаш. Подача Ярмаша, Василь Сачко, небезпечно, як удар по воротах! А чи був удар, от, власне, і пробити як слід не вдалося. Спочатку команда Луческу більше атакувала, і Адріано зробив м'яч. Замін по перерві, хоча певні такі натяки напрошувалися. В атаці зараз Шахтар, подача на лівий фланг, удар і пас можна забивати. Який момент був у Олексія Гая. Ось це був найголовніший, найкращий шанс у гірників. Те, що команда створювала в першому таймі, це все іграшки порівняно із цією нагодою відзначитись. І знову Шевчук по флангу пройшов, віддав класну передачу. Відповідь у полтавчан аналогічна, передача на лівий фланг. Дмитра Єсін із м'ячем, подача! Матамі, пригадуйте, він сміливо пішов на трьох, проти нього порушили правила, а от зараз Кучер залишив свою зону і не встигає повертатися, саме в цю зону вривається гравець Ворсклий, який момент, п'ятого в м'яч залітає в сітку воріт, забиває, а хто б ви думали, хто може забивати, Василь Сачко, найкращий бомбардир Ворсклий у останніх матчах Кубку України. І традиційні обійми Миколи Павлова разом із своїми підопічними. Василь Сачко, четвертий гол у фіналах і третій м'яч за останні два поєдинки. 34 роки, два голи ворота металіста і на 49-й хвилині матчу або на 5-й хвилині другого тайму Сачко виводить полтавську команду вперед. Ну, звичайно ж, тут позиційна помилка оборони у Шахтаря. Олександр Кучер, невідомо чому, пішов на чужу половину поля. Його позицію ніхто не встиг закрити. Один Хюбшман залишився на позиції центрального оборонця. І ось тут Ворсла використала цю помилку, забивши м'яч. 1-0, полтавчани виграють. Попереду у Шахтаря для того, щоб відігратись, є 40 хвилин на другому таймі. Але потрібно комусь віддавати передачу. Кучер. Ну, ось тут він підключився, тому що тільки Василь Сачко був в атаці. Подача, небезпечний момент! Під удар, скидка, ще удар. Фернандіньо. Все ж таки, Гай в першому таймі активно йшов в атаку. Тобто, чистим опорним його теж складно назвати. Фернандіньо відтягується назад. Жадсон та Вільян, вони вже там в нападі почнуть щось робити. Ну, ось тут експресія на обличчі Миколи Павлова. Зараз з ним розберуться арбітри. Між іншим, суддівську бригаду вам потрібно нагадати. Ну що ж, Марковський готується повернутися до гри. А у Шахтаря, а ви знаєте, арбітр показав червону картку Фернандіньо. Ось це так поворот подій в цьому матчі. Шахтар залишається в меншості, при тому, що команда програє 0-1. Червона картка, мабуть, за те, що він ось так став на ногу гравцю полтавської команди Марковський. І зараз Марковський повернеться в гру, а полтавська команда тим часом виконує штрафний. Небезпечно! В штрафному майданчику Ярмаш порушує правила. Назад. Дебатік Цурі. Повздовжня передача Марковський. Далі на правий фланг. І ще один навіть штрафний майданчик. Помиляється Андрій Пятов.
В боротьбі проти Василя Сачка, який, здається, перестрибнув голкіпера із витягнутими руками. Але провести заміну, поставив м'яч Даріо Сорна. І зараз ми з вами побачимо, чим закінчиться ось ця подача 33-го номера. Пішов навіщо Чигиринський! Удар головою Дмитра Чигиринського. Нішою зброєю Даріо Сорна. Подача! Небезпечно! Вільян, ще один удар. М'яч влучає в стіну гравців полтавської команди. Вання вперед, Хюшман. Це вже краще. Селезньов ставить корпус, скидає на Левандовського. Той м'яко накидає Селезньов. Селезньов немає офсайду. Селезньов. Забивав ворота київського «Динамо» у Києві. І ось ще один вирішальний матч. І тут уже Фернандіні зіграв зі знаком мінус. Зараз в атаці полтавська команда. Янузі. Передача Янузі. П'ята в перемозі полтавській команді. Молодій, сенсаційний. Не зміг він як слід увійти до гри. Ми і ключовими в цій зустрічі. Жовту картку показав Годолян за затримку часу. І зараз Андрій П'ятов миттєво намагатиметься вести м'яч якомога подалі. Вибити на половину поля полтавської команди. Андрій П'ятов виносить. І ось він фінальний свисток. Фінальний свисток. Полтавська Ворскла. Володар Кубка України 2009 року. 1-0 полтавчани виграють у Шахтаря завдяки м'ячу Василя Сачка. Микола Павлов, Василь Сачко і вся команда стають справжніми творцями сенсації. Перший в історії полтавської команди успіх на Дніпро-арені. Команда Миколи Павлова здобуває Кубок України. І в фінальному матчі перемагає не кого-небудь, а володаря Кубка УЄФА Донецький Шахтар, який, можливо, просто не зміг відійти від того тріумфу, не зміг підготуватися в належній формі до цього матчу. І в результаті цей трофей дістається вперше Миколи Павлову. Він вигравав, ще раз нагадую, чемпіонат України в 95-му році, здобував срібло, здобував бронзу, але ніколи в руках не тримав цей трофей. Не володіла колись в 50-х роках. Тоді ще не ця команда, а полтавська команда, яка мала на іншу назву, виграла Кубок Української СРСР. Але це було давно і це були інші часи. А зараз полтавська Ворскла здобуває Кубок України. Ми чекаємо церемонії нагородження. Вже винесли до центру поля цю імпровізовану трибуну, на якій скоро ми чекаємо вшановування переможців. Уваги не надавав, але виявилося, що ці слова були недаремними. І ось останній, хто підходить для отримання своєї медалі, тому що після цього буде вручення кубку. Микола Павлов також здобуває свій найбільший успіх. Готові полтавчани підняти цей кубок. І ось вони в переможці Кубка України 2009 року. Полтавська Ворскла вперше в своїй історії виграє цей трофей, який, можливо, за традицією вже таких подій команда порозвозить по домівках. Кожен футболіст захоче його повезти на свою батьківщину, показати своїм рідним, близьким і поділитися цією радістю. І з цією радістю вони діляться також із тими вболівальниками, тими 7 тисячами, які зараз присутні на Дніпро-арені, і тими тисячами, які біля телеекранів. Ну що ж, завершився матч фіналу в розіграшу дата-груп Кубок України між командами Ворскла Полтава та Шахтар Донецьк. Цю гру для вас коментував Сергій Панасюк. Я з вами прощаюсь і передаю слово до студії.